Поки майже в усіх великих містах України ще триває передвиборча гонка на крісло мера, у Тернополі вже провели першу сесію новообраної міської ради. 11 листопада голова міськвиборчкому офіційно передав повноваження Сергію Надалу та 42 мажоритарникам. Ті відразу взялись формувати президію, комісії, а також призначати заступників та виконавчий комітет. Отже, секретарем міської ради став обранець від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Віктор Шумада. На сьогодні в нас оновилась всі вертикалі влади, і якраз місцеві вибори завершили це оновлення. У нас сьогодні немає представників Януковича в жодній раді, немає ні Опоблоку, немає ні партії регіонів. І тому, оскільки опозиції немає і бути не може, ми сьогодні повинні всі згуртуватись, об'єднатись довкола тих проблем, які є актуальними в місті. Віктор Шумада є однопартійцем народного депутата, екс-міського голови Романа Заставного, з яким нинішній мер перед місцевими виборами 2010 року активно боровся. Однак результат БПП «Солідарність» на цьогорічних виборах спонукав шукати компроміс. Я згідний перегнути сторінку і почати всім працювати разом заради розвитку міста. Плюс об'єднання «Солідарність» – це та партія, яка набрала другу по чисельності кількість підтримку тернопільських виборців. Тобто я вважаю, що таким чином вони мають повне право бути присутні, брати участь в керівництві міської ради. Не проти такого союзу свободівців та порошенківців і представники народного контролю. Ми говоримо сьогодні, що місту потрібен розвиток, якщо фракції домовилися і в них є більшість. Ну, то я думаю, що ми не можемо вплинути на процес, правда? Але хоча б організувати правильно цей процес, який буде виглядати для людей цілісно, правильно, я вважаю це корисно. Депутатами також стали і ті, хто найбільше критикував міського голову та колишніх обранців. Це, зокрема, було на сторінках газети, яку видає Юрій Штопко. Він пройшов від об'єднання «Самопоміч». Найбільше турбує забудови і найбільше зараз турбує – це те, що проходить обговорення генплану, рішення, які приймаються – це обговорення генплану. Це, я думаю, найбільше турбує і мене особисто, тому що я є тернополянин, і, думаю, багато тернополян, але дуже мало інформації про те, що відбувається. Між тим, об'єднання «Самопоміч» відмовилися делегувати свого представника в земельну комісію та очолити її, пояснюючи це тим, що депутатом не стала їхня людина, яка є дипломованим фахівцем у цій галузі. Політична сила, яка також вийшла в трійку тих, хто найбільше набрали голосів тернополян, не зовсім правильно, що люди відмовляються брати на себе відповідальність за ті чи інші напрямки роботи. Переживаю, що це може бути швидше всього продовження, звичайно, популізму, критиканства. Типу, ми не у владі, ми ні за що не відповідаємо. Наступна сесія Тернопільської міської ради відбудеться 24 листопада.